і далі поговоримо про таку людську ваду, як хропіння. Наполеонівська хвороба. Інтернаціональна шкідлива звичка, якої сама людина навіть не помічає. Ця проблема стала причиною великої кількості родинних скандалів і навіть розлучень. Чи є хропуни серед українського бомонду і як вони позбуваються нестерпного рохкання, питала в них Наталка Гончарова. Генетичний спадковий момент. Глотка має корсет м'язевий і втрачається тонус оцих корсетних м'язів. Лідери у списку хропунів – корейці. Через довге м'яке піднебіння. Українці у даванні хропака зізнаються неохоче. У меня нету, потому что я обычно сплю лицом в подушку. Вот пришла, умылась, нанесла ночной крем и упала мордой в подушку. У меня нет проблемы. Если я сплю, я себя не слышу. Я надеюсь, что мой муж храпеть до 80 лет точно не будет. А потом я думаю, что я буду глухая и не буду это слышать. Причини – хронічна втома, стрес, недосипання та алкогольне сп'яніння. Буквально возвращались 3 дня назад гастролей не самолетом, а поездом. Я выпил пиво, пару-тройку бокалов. Вот. И Сумская всю ночь меня просто толкала и говорила: куме, перестань храпеть. Висновок психологів – 6-12% від загальної кількості розлучень саме через хропіння. Чоловік, який хропе, це взагалі нереально, щоб він поряд зі мною прокидався і засипав. На самом деле, наверное, бывает даже и женщины храпят. Були такі? Бывали моменты, да. Найміцнішими шлюбами серед хропунів вважаються ті, де хроплять і чоловік, і жінка. Тому що хроплячі не чують сусіда по ліжку. Французькому діджею Равіну пощастило з дружиною. Коли я дуже втомлений, не спавши 2 дні, може я й хроплю. Так а ваша дружина не штовхає вас, щоби заспокоївся? Ні, зазвичай ніколи, вона добра людина. Втім, декому доводиться страждати. Вона просить мене дочекатися, поки засне. Мені дозволено засинати лише після неї. Порад до одужання безліч. Мальчики, попейте Виагры, если храпите. Спать одному. И все. Я думаю, надо немножко ударить в бок, чтобы человек проснулся. Но на самом деле это у каждого по-разному. Втім, майже з 200 способів позбутися хропіння, винайдених американцями, жодного дієвого. Наталя Гончарова, Вікторія Момотюк, Дмитро Панасенко, ТСН 1+1.